зробив замовлення, перерахував завдаток або ж і всю суму, а товар так і не отримав. Така схема доволі тривалий час у топі серед кіберзлочинів на Закарпатті. На другому місці такого собі антирейтингу кібершахрайства, який набув масовості під час війни, це фішинг. Шахраї створюють фішингові посилання, розповсюджують їх за допомогою соціальних мереж під приводом надання соціальної допомоги громадянам України, в тому числі і переселенцям, в тому числі переселенцям, які знаходяться за кордоном. Безпосередньо потерпілі заходять на відповідний ресурс, залишають контактні дані своїх карткових рахунків, нібито для того, щоб отримати відповідну допомогу або від ООН, або ж від держави України, або від інших держав, в залежності від того, де потерпілі перебувають. І, відповідно, після того, як зловмисник отримав персональні дані карткового рахунку наших потерпілих, отримують доступ в управління даних карткових рахунків, перераховують, знімають кошти. Поширені також телефонні дзвінки від нібито представників фінансових установ, банків, які просять персональні дані чи повідомлення, які надходять від сервісних служб цих установ. Після чого отримують несанкціонований доступ до карткових рахунків або розрахункових рахунків, в залежності від того, на який об'єкт вони націлені. Тобто, в залежності від того, чи це юридична особа в особі бухгалтера або директора, чи це є фізична особа в особі безпосередньо громадянина, вони намагаються отримати доступ до повідомлень, які надходять від контакт-центру фінансових установ для проходження певних авторизаційних моментів під час там авторизації або в десктоп-версії додатки застосунку, або ж уже безпосередньо під час перерахунку коштів. З останніх найпопулярніших схем, каже Михайло Танчинець, злочинці полюбляють отримувати несанкціонований доступ до соцмереж та месенджерів закарпатців. В Ужгородському районі недавно відбулося масове розсилання повідомлень з взломаних акаунтів Viber. І повідомлення надсилалися наступного змісту, що прошу допомогти мені, перекиньте, будь ласка, кошти. Це стосується вже питання не тільки Viber, а це питання раніше було Telegram, месенджери Facebook, ламали сторінки в соцмережах Instagram, Facebook то ж самому. І друзям розсилають повідомлення, що будьте добрі, поможіть, коротше, мені терміново потрібно кошти. Також часто використовують шахраї спеціальну техніку для щитування даних банківських карток біля банкоматів та терміналів. Менше, проте не так і мало, закарпатців чатує небезпека у кіберпросторі при пошуку знайомств, спілкування та любовних стосунків. Як правило, зловмисники організовують такі схеми з-за кордону. Проте фахівці кіберполіції краю активно протидіють усім можливим кіберзлочинам. Якщо ми говоримо про злочинців, які знаходяться на території нашої області, які безпосередньо заволоділи коштами тут на території України, це високий відсоток. І якщо взято спільну суму злочинів, які були скоєні на території області по відношенню до наших потерпілих, це складає 20%, які ми розкрили. В середньому 30-35% це встановлені особи, які перенаправляються нашим колегам в інших регіонах у вигляді матеріалів справи, а також у вигляді інформації. Тобто середня цифра виходить 50-55, інколи навіть до 60% розкрити даної категорії злочинів. Михайло Танчинець каже, на жаль, злочинці знають методи конспірації, а також як знищити цифрові докази, способи анонімності мережі, а найбільша проблема – незаконна передача платіжних інструментів шахраям. Це затягує у часі розслідування, тому кіберполіціянти дають кілька порад, аби не втрапити в халепу. Далі пряма мова. Якщо ми говоримо за неотримання товару, прохання не платити навперед коштів. Чому? Тому що у нас в державі є маса сервісів, які надають можливість отримати товар, переглянути його, оцінити якісні, кількісні показники і тільки після цього перераховувати тим же самим належним платежем. Схема, коли передбачала отримання певної допомоги або отримання певної посилання, прохання велике, ніде не залишайте персональні дані карткового рахунку тої фінансової установи, де у вас зберігаються кошти. Це
Це загальне правило, якого потрібно дотримуватися, це так звана кібергігієна. Чим менше ми залишаємо цих слідів, тим краще. Якщо ми говоримо про банківське шахрайство, основна порада, про це вам говорить кожен банкір, коли ви приходите безпосередньо у відділення, ніколи працівник банка не просить продиктувати певні повідомлення, які вам надходять із контактного центру фінансової установи. Це він ніколи не просить персональні дані ваші, ніколи не просить певні дані карткового рахунку. Як термін дії, ЦВ-код і, знову ж таки, повідомлення. А якщо ми говоримо про любов і пошук любові в мережі, ну, тут поради як такових немає, але врахуємо, давайте, це потенційна любов не буде просити у вас кошти навперед, щоб зустрітися, побачитися в офлайні. А це серце кіберполіції Закарпаття. Тут у бек-офісі працюють фахівці, здебільшого до слова дівчата, і не тільки розкривають кіберзлочини, а й успішно протидіють дезінформації. Зокрема, знищують пропагандистські осередки в мережі інтернет та блокують поширення фейків. Під час повномасштабного вторгнення стала така проблема, що в мережі інтернет почали з'являтися фейкові новини або інформація, яка не має якогось підтвердження. Тому якось потрібно було цьому протидіяти. І кіберполіція разом з державним та приватним сектором створила таку синергію під назвою, ви можете побачити на екрані, називається «Стоп Раша Мрія», основною метою якої є протидія дезінформації в інформаційному просторі. Окрема увага цифровій освіті населення, адже, виявляється, людям бракує знань у цій сфері. Тому на базі цієї ж платформи створилися якісь освітницькі курси, опитування, чого потрібно людям, чого не потрібно, як взагалі протидіяти шахрайству, базові правила, як не стати жертвою шахрайства, що робити, якщо ви стали жертвою шахрайства. Також існує на цій платформі бот, який називається «Стоп Раша Мрія», з допомогою якого, якщо ви виявили якесь фейкове посилання на якусь інформацію, ви можете його туди відправити. Наші адміністратори цього боту передивляться, якщо це дійсно є якесь фейкове посилання. Це закидається в телеграм-канал «Стоп Раша Мрія», де небайдужі волонтери їх блокують, і такі канали більше не мають права на існування. На 6 лютого 2024 року запланований ребрендинг. Платформа «Стоп Раша Мрія» змінить назву на «Брама». Проте активна просвітницька діяльність у телеграм-каналі і надалі проводитиметься, аби максимально сприяти кібергігієні українців.